безкоштовне навчання для ветеранів та людей з інвалідністю внаслідок війни. Державна служба зайнятості втілює експериментальний проєкт. Бажаючі можуть підвищити свою кваліфікацію на коротких курсах або ж отримати новий фах за півроку. На вибір пропонують 95 професій та різні форми навчання. З переліком професій можна ознайомитися на офіційному сайті. Якщо говорити про професії, вони охоплюють практично всі галузі економіки нашої держави, починаючи від виноградаря і закінчуючи водієм трамваю та тролейбусу.